З 6-ї ранку біля каси Херсонського річкового вокзалу черги. Дачники розкуповують квитки, наче гарячі пиріжки. Після зимових канікул 5 квітня офіційно розпочалась пасажирська навігація до дачних кооперативів, розташованих в акваторії Дніпра. Спасибо, що все-таки льготний є. В таке трудне час, але льготний білет от ми безплатно взяли, і ще два рази в неділю буде катер. От це отрадно. Розклад руху теплоходів минулорічний, як і у 2015-му. По буднях, окрім понеділка та п'ятниці, перевезення пільгових категорій пасажирів здійснюватиметься безкоштовно за рахунок субвенцій з міського бюджету. У вихідні дні пільговики оплачуватимуть лише 50% вартості квитка. Цього року дачники були здивовані ціною проїзду. Порівняно з минулим сезоном навігації, вартість знизилась з 23 до 20 гривень. Ми їздили перевозчиками, зараз перший раз їдемо катером. Праздник души. Даже билеты дешевле сделали нам субботние. Все вже приємно. Відзначимо, що цього року перевезеннями займається не адміністрація річкових портів України, як це було раніше, а комунальне підприємство «Херсонкомунтранссервіс». Вони орендували в «Укрічфлоті» 5 пасажирських теплоходів, які курсуватимуть по Дніпру. Щоправда, поки дачників возитимуть трьома – «Домбай» та «Арарат» на завершальних стадіях підготовки. 25 марта тільки привезли договори «Бербоу-чартер». Тому практично от за неполные 10 дней мы готовились. Сегодня, ввиду того, что готовится Арарат на стапеля и Домбай на стапелях, мы работаем тремя. Ну, с 12-го мы планируем, что у нас пойдут полностью в том режиме. 4 теплохода будут работать в штатном режиме, 5-й теплоход – это как резервный теплоход. Орендували катери строком на 5 років. За цей час мають підготувати документи про їх передачу з держвласності в комунальну. За аренду, за бербову чартер. Ну, примерно за судно в год мы будем платить за каждое одно судно 170 тысяч. Конечно, если был рассмотрен вопрос, был бы о передаче с государственной собственности в коммунальную, как изначально это ну, должно быть, нам бы легче было. Мы экономили в бюджет где-то порядка 850 тысяч. Цього року на ремонт теплоходів до початку навігації, сертифікацію та перепідготовку екіпажів, закупівлю паливно-мастильних матеріалів з міської скарбниці було виділено більше 540 тисяч гривень. А от перевезення пільговиків обходиться місто у 3 мільйони. Депутатським корпусом було прийнято правильне рішення, я вважаю, та виділено 3 мільйони гривень для того, щоб льготна категорія пасажирів могла добиратися до своїх дач безплатно. Також сюди, крім пенсіонерів, входять ще 12 категорій граждан, які мають льготи по безплатним перевозкам. Як зазначає секретар Херсонської міськради Олена Урсуленко, яка проінспектувала відправлення катерів у перший день річкової навігації, для зручності городян міська влада зберегла і скоригований графік руху громадського транспорту, згідно якого тролейбуси курсуватимуть відповідно до часу відправлення та прибуття катерів, зокрема, збільшено і кількість соціальних рейсів маршрутних автобусів. Ми підходили до пасажирам, вони дуже довольні іменно логістикою, тим, як відроблені маршрути общественного транспорту з підвозом катерам. Рівно о 7:35 перший катер відправився по маршруту. Зазначимо, в акваторіях Дніпра розташовані близько 32 тисяч дачних ділянок. Віра Підлісна, Олександр Ларіонов, телеканал «Херсон плюс».